7 жовтня в селі Північне Терпінівської сільської ради офіційно запустили новий водопровід. Реалізація спільного з товариством «Спецмонтаж інновація» проєкту розпочалася ще 4 роки тому, а поступовий пуск води здійснювався впродовж всього літа. Люди звернулися колективно, написали письмо колективно. У них така проблема возникла вже 10 років назад. То насос упав, то вода рижа, то пориви в старій системі водопостачання. Вони звернулися колективно. Ми прийняли рішення допомогти. Сьогодні, скажімо так, ми підвели ітог великої роботи, совмісної роботи сільського совету з спецмонтажем інновацій по обеспеченню питьевою водою жителей поселка Північне. Совместно з районним советом ми провели переговори з спецмонтаж інновацій, вони пішли нам навстречу, вот, і ми воплотили в життя проект підведення водоводної магістралі від Мирного до Північного і, відповідно, всією розводкою повністю по селу з заміною всіх труб і по-новому водоводи. В основному виконання робіт затягнулося через бюрократичну тяганину. На сьогодні кожен двір населеного пункту забезпечено питною водою. Сельчани дуже задоволені новим водопроводом і якістю води та вдячні кандидату в народні депутати Роману Романову та товариству «Спецмонтаж інновація» за такий подарунок. В общем, мы в шоке. Вот даже в автобусе едешь, вот когда еще только нам провели, сердце, что вам воду провели. Бесплатно, да, провели нам воду. А кто ж у вас там такой, что вам бесплатно провели? А вот так вот у нас человек такой вот. Он такое делает, хорошее дело, так, я не знаю, мы очень рады. И стираем сейчас, что мы только не делаем, и купаемся. Вода очень хорошая, конечно, долго ждали, дождались. Вода чистенькая, напор хороший, очень даже. Так что мы очень благодарны за то, что нам провели такую чистую, чистую, хорошую воду. За словами Романа Романова, головна нагорода за добрі справи – це щира подяка від людей. Когда ты затрачиваешь средства и физические свои как бы усилия прикладываешь, лучшая награда – это благодарность, это улыбки. Співпраця сільської ради та товариства «Спецмонтаж інновація» буде продовжуватися і надалі. Вже зараз знаходиться в розробці схожий проєкт по повній заміні водопроводу у селі Терпіння.